Декомунізація дісталась і Кривого Рогу. Там розпочалися обговорення щодо перейменування вулиць. Проводить їх спеціально створена наукова група. Усього планують змінити 238 назв. Які варіанти пропонують та чи врахують думки місцевих жителів? Далі у матеріалі Тетяни Полякової. Віктор Бобров – ветеран Афганістану та керівник гуртка повітряно-десантної підготовки. Його учень, який був йому за сина, загинув в бою на Донбасі. Тепер Віктор разом з друзями та колегами по службі ініціює перейменування вулиці 22-го партсъїзду на вулицю сержанта Віталія Матусевича. Ми просимо всіх жителів цієї вулиці, всіх жителів міста присоединитися до цієї ініціативи, щоб увіковічити в віках пам'ять цього чоловіка. Ми пройшли достатньо таки немало, скажем так, горячих точек Донбасса, где нам пришлось освободить несколько городов, помогать местному населению. И Виталя – это именно тот человек, на которого всегда равнялись. Аби вулицю назвали на честь загиблого солдата, його друзі та знайомі звернулися з пропозицією до спеціально створеної робочої групи з перейменування. До неї увійшли науковці, представники історичного, географічного та філологічного факультетів, а також громадські активісти. Чому тільки зараз прийнялися декомунізацією, розповідає проректор Криворізького національного університету. Члени вченої ради звернули увагу на те, що, в принципі, терміни, згідно з яких, відповідно до закону, в нас залишаються щодо перейменування вулиць Кривого Рогу, закон про декомунізацію, вони спливають, і треба все ж таки нам якось до цього процесу долучатись. Всього у Кривому Розі планують перейменувати 238 вулиць. Науковці кажуть, назви підбирають так, аби і через 500 років вони були актуальними. Через декілька днів вже обіцяють представити на обговорення весь список нових топонімів. Ми намагаємося знайти тих достойних і людей, події, відродження природних топонімів, історичних назв, назв історико-географічних ареалів, ну, як колишніх рудників, наприклад, і так далі. Так, щоб наше місто заграло такими фарбами, які б ніде більше в інших містах не повторювалися. Ось це проспект Карла Маркса, зліва від мене вулиця Леніна. Однак незабаром вони можуть стати Поштовою та Миколаївською. Краєзнавці, історики та географи хочуть повернути вулицям їх історичні назви. Однак не всі криворізці готові попрощатися з комуністичним минулим. Чим ці, як говорите, постаті, чим, кому, хто ними недоволен? Я вважаю, що все нормально. Вже то час пройшло, зараз нове час, все по-другому має бути. Перейменування – це ж все гроші зараз стоїть, це раз. Во-первых, нам, старикам, пенсію отримуємо, да? Це скільки мороки. Щоб вулиці називали АТО, завтра буде другий, післязавтра буде третій – це совєтські манери. Це треба уходити від цього. Громадські слухання стосовно перейменування вулиць у Кривому Розі проводити поки не збираються. Свої варіанти мешканці можуть запропонувати спеціально створеній робочій групі. Винести остаточне рішення щодо нових назв міська рада має до 21 лютого. Тетяна Полякова, Віктор Степанов, деталі.